Вас вітає Віталій Скарда та Валерія Хрустик. Сьогодні ми перевіримо, наскільки жителі нашого міста пам'ятають шкільну програму. А саме з математики, фізики та хімії. А я приз какой-то получу за это? Звичайно. В кінці нашої програми ми визначимо топ-5 найнесподіваніших відповідей на такі питання. Хто придумав таблицю Менделєєва? Які прямі ніколи не перетнуться? Які цифри на нуль не діляться? Скільки буде 2 плюс 2 помножено на 2? Який закон відкрив Ейнштейн, коли йому на голову впало яблуко? Що вимірюють транспортиром? Скільки буде 7 помножити на 8? Назвіть формулу води. Як ви гадаєте, хто придумав таблицю Менделєєва? А, вот такие вопросы. Вы знаете, говорят, что Менделееву, да, пришло, так сказать, во сне данная таблица, и, соответственно, он ее придумал. Вместе с тем, я вам сейчас не скажу, кто, какой ученый ее скомпоновал и довел до ума, но это был непосредственно не Менделеев. А кто? Менделеев, наверное. Витаю вас, сколько питань можно задать? Скажите, будь ласка, кто придумал таблицу Менделеева? Без понятия. Знаете? Менделеев. Точно, вы впевнені? Дмитрий Иванович, да, естественно. И она ему приснилась во сне. Менделеев, наверное. Який закон винайшов Ейнштейн, коли ему на голову впало яблоко? Не знаю. Ты знаешь, Саня? Не знаешь? Ничего. Який закон придумав Ейнштейн, коли ему на голову впало яблоко? А закон всемирного тяготения относительно. Ну, в смысле, что все притягивается, называется. Впевнені, что это был Ейнштейн? Мы впевнены, что это... Нет, это был Исаак Ньютон, стоп, елки, это был не Эйнштейн, точно, это был Ньютон. А Эйнштейн, он вообще не придумал, ему на голову, по-моему, яблоко и не падало. Груши падали. Я не знаю, не впевнены, что падали груши, или что. Добре. Понятия не имею. Який закон открыл Эйнштейн, когда ему на голову впало яблоко? Закон земного притяжения. Когда ему на голову впало яблоко? Закон Эйнштейна, закон притяжения, по-моему, да. Точно Эйнштейн. Нет, ну, а... не Эйнштейн, этот, Ньютон. Да. Ньютон. Який закон відкрив Ейнштейн, коли йому на голову впало яблуко? Великого тяжіння. Ейнштейн. Да. Нет, не Ейнштейн, Ньютон. А Ейнштейн... Так, Ньютону на голову впало яблуко. Да, Ньютону. Який закон винайшов Ейнштейн, коли йому на голову впало яблуко? Ньютону впало яблуко. А не Эйнштейну. А, ну и вообще это же теория, то есть не теория, это же миф вроде бы. На самом деле ему ничего не падало. Но вообще закон тяготения, но не Эйнштейн, а Ньютон. Так. Витаю, кілька питань. Легкі питання. Скажите, будь ласка, кто придумал таблицу Менделеева? Мы пошли дальше. Спасибо. Эйнштейн? Ньютону упал яблоко на голову. Так, вы впевнені? Звісно. Всемирного тяготения. Эйнштейн. Ейнштейн. В один з днів, коли Ньютон сидів у саду, занурений у свої думки, біля нього впало яблуко. І саме в цей час він подумав, що, можливо, на всі предмети діє сила тяжіння. Скільки буде 2 плюс 2 помножено на 2? Ну, 2 плюс 2 – 4, умножити на 2 – 8. Може, спочатку множення? Ні, спочатку це степ-бай-степ йде і все. 2 плюс 2 – 4, і помножене на 2 – 8. 100% 8. З математикою плохо, я от татуїровщик. Але можна ж на пальцях порахувати. Можна, але це так швидко, а я вас 2 знаю. Плюс 2 помножене на 2. Ні, у мене зараз жара, голова, я навіть не хочу об этом думати. Скільки буде 2 плюс 2 помножене на 2? Хороші питання, знаєте, тяжелі. Получається 6. Усі працюють, нам ніхто не дає працювати. Скільки буде 2 плюс 2 помножено на 2? О Боже, 8. 2 плюс 2 – 4 умножено на 2. Ой, на 2 – 8. 8, так? 2 плюс 2. 6, чому 6? Потому что первое делается умножение. Да. 6. 6. Ну, а сейчас 4, 6. Які прямі ніколи не зможуть перетнутися?
по идее, параллельные, но вместе с тем, если они уходят далеко в космос, они где-то там могут перетнутися. Які прямі ніколи не зможуть перетнутися? Ой. Ви спросили мене щось інше краще, а ви іменно по школі. Видить мій папа, буде мені потім, знаєте, що витворять вдома? То, що плохо в школі училась, да. Не знаю. Параллельні. Любые. Будь-які. Параллельные, в смысле, да. Те, які параллельні. Параллельні? Да, параллельні. Які прямі ніколи не зможуть перетнутися. Параллельні, ну так, це понятно. А що це таке? Я не розумію. Які прямі ніколи не перетнуться? Параллельні. Скільки буде 7 на 8? А, таблица умножения, это сложно. 7 на 8. 42. Не знаю. Я там бачу. Я не знаю, чесно. Скільки буде 7 на 8? Математика не моя, я вже говорив. Боже, 56. А 8 на 7? 56. 7 и 8. 7 и 7, 49 плюс 7. 56. Скільки буде 7 на 8? 56. 56. Які цифри на 0 не діляться? У вас тільки такі питання, школьні, так? Да? Я школу закінчила 11 років назад. Ви думаєте, я це пам'ятаю? Та ніякі не діляться. На 0 взагалі, по-моєму, нічого не діляться, да? Наскільки я пам'ятаю. Хто не дозволяє? Ну, 0 не дозволяє. 0. Нуль не можна ділити на нуль. Ну, да. Все інше можна? Можна, так. Да. Будь нуль. Які цифри не діляться на нуль? Всі. Всі? Ну, то есть как? Ну, стоп. Ну, якщо поділити на нуль, то буде нуль. Правильно? Так. Вот. Ну, то есть, ну всі діляться, і буде нуль. Нуль, один. Так, нуль? Один, один. Які цифри не діляться на нуль? На нуль взагалі не можна. Не можна ділити? Ні. Да, на нуль ділити не можна. Не можна? Нельзя. Чому? Хто не дозволяє? Математика. Вища наука. Це не к нам. Да. Ну, не розрішено, вроді би. Учитель сказав, ми не ділимо. Ніякі на нуль не діляться. На нуль не діляться. У центрі міста Будапешт знаходиться пам'ятник нулю. Цифра нуль означає початок всіх доріг по Угорщині. Нуль – це єдина цифра, якій зведено пам'ятник. Що вимірюють транспортиром? Ну, окружність. А, стоп. Чи? Жіночі? Ні, стоп, градуси. Ні. Градуси? Ну, градуси, ну які? Алкогольні? Та які алкогольні? Ви що? Ми взагалі не употребляємо. Все. Що вимірюють транспортиром? Стільки питань, я вже просто нервничати починаю. Що там транспортер? Надо взагалі вспомнити, що це таке. Що вимірюють транспортиром? Ну, круг транспортиром вимірюють. Коло. Ну, коло, коло. Транспортиром вимірюється угол наклону, там, якихось прямих. Що вимірюють транспортиром? Угли. Тобто, ну, радіус угла. Угол. Ну, в градусах угол. Кут. Угол наклона. Назвіть, будь ласка, формулу води. H2O. Що означає О? Хімію я теж плохо знаю. Азот, озон, по-моєму. Я не пам'ятаю. Назвіть формулу води. H2O. Що таке О? Кислород. H2O. Що таке О? Оксиджен. Кислород. Кислород, по всей видимости. Назвіть формулу води. H2O. Що означає О? Оксиген. Кислород. Назвіть формулу води. H2O. Що означає О? О, це кислород. Одна молекула водорода і дві молекули кислорода. Ні, дві молекули водорода, наскільки я пам'ятаю, і одна молекула кислорода, наскільки так? Так, я вам дякую. Та щиро дякую. Все, будь ласка, прошу. Тож ми маємо 5 фіналістів. Давайте переглянемо, хто вирвався вперед.
А п'яте місце у нас здобуває чоловік, який зауважив, що наука піде далеко вперед. Які цифри на нуль не діляться? Ніякі на нуль не діляться. Так, правильно. А Кернес обіцяв умножити на нуль чоловіка. По-разному буває, видите, як в житті. Продовжуй. Так. А цьому хлопцеві явно бракує уроків дикції, тож дивимось четверте місце. Які прямі ніколи не перетнуться? Паралельні. Третє місце отримує хлопець, у якого у воді незвичайна речовина. Тому фоксіт або... Друге місце отримує художник, який все ж таки вміє рахувати. Я художник, у мене плохо з таблицею множення. 7 і 8, 7 і 7, 49 плюс 7, 56. А 8 на 7? Ну, стільки ж, вроді. А переможцями нашого топу стають дівчата, які вміло переводять стрілки одна на одну. Скажіть, будь ласка, скільки буде 7 помножити на 8? Сюди. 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 Не тікайте від нашої програми. Бо, можливо, наступного разу саме ви потрапите у наш топ найнесподіваніших відповідей. А це все. З вами були Віталій Скирда та Валерія Хрустик. На все добре. До побачення. Бачите, Микола. Скажіть, будь ласка, хто придумав? Да. Ой, подожди, я вопрос забыла. Що ви міряєте транспортиром? В один із днів, коли Ньютон сидів у саду разом зі своїми думками. Сидить Ньютон і такі думки. Назвіть формулу води. Мне кажется, я на каждое слово кивала.